Я як офіцер, да, в мене є в підпорядкуванні люди, яких я там відправляю на виконання бойових задач. Годину я не міг вийти на зв'язок з хлопцями, і мене всередині таке робилося. Воно навіть це не назвеш не страхом, а якесь, ну, таке дуже неприємне відчуття. 28-річний Артур на позивний Балу народився у Житомирі. Після проходження строкової військової служби у 2016 році підписав контракт з Державною прикордонною службою України. Спочатку служив у Львівському прикордонному загоні, а з 2021 року у Житомирі – 9-му загоні імені січових стрільців. Повномасштабне вторгнення Балу зустрів на кордоні з Білоруссю у Чорнобильській зоні. О 4:20 ранку розпочався масований обстріл, розповідає Артур. У мене ще був момент, коли я сказав за декілька секунд до повномасштабного вторгнення, що та не може такого бути, що можуть піти з Білорусі. І через 10 секунд почався перший обстріл там іскандерів, градів по нашим позиціям. Ну, іскандери полетіли на Київ, туди в бік Києва, Житомира, а по нам був масований обстріл артилерії і градів, реактивних систем. Відчуття були, не могли зрозуміти, що відбувається. Прикордонник каже, що спочатку виконував бойові завдання на півночі Народицького району, потім на Луганському та Донецькому напрямках. Перша моя посада був начальник вогневого відділення мінометної застави. Ми були як артилерія прикордонної служби. Наша задача була – це підтримка піхоти, знищення, не давати ворогу підійти до наших позицій передових. Артур говорить, став прикордонником завдяки своєму дядьку. У мене в сім'ї дядько був так само прикордонником, але ще там він в 90-х роках служив. Він мені багато історій цікавих розказував. З людьми спілкуєшся, ти бачиш, ну, багато ділянка в тебе є відповідальності, ти патрулюєш. От таке, що за зміну там проходиш 40 кілометрів пішки, треба пройти. Балу каже, що на війні страшно завжди. Саме страшніше це нерозуміння, що відбувається. От перший обстріл, пам'ятаю, як по мені прицільно била ствольна артилерія, ми їхали на машині, машина поламалася, ми вийшли, і по мені прилетів російський дрон. Коли біжиш, воно чуєш виход, падаєш, біля тебе розрив, встав, бігом далі побіг, так само пробіг трошки, чуєш знову виход, знову падаєш, щоб, ну, бути нижче землі. Тому що розльот осколків йде ось по такій, ну, сфері, по сферичному. Прикордонник розповідає, що на полі бою боляче втрачати друзів. Був обстріл і з'їхала машина, і в ДТП попало під час обстрілу. І я витягував побратима свого, бо в нього там перелом, на жаль, він не вижив. Це, що я запам'яталась, і крики його, і все запам'яталось так. Відклалося воно в голові. Балу має державні та відомчі нагороди, серед них вогнепальна зброя. Прикордонник – це почесне таке звання і обов'язок прикордонника досить великий, тому що перше ворога зустрічає прикордонник завжди, а не Збройні сили, наприклад. Так? Але зараз ми перекваліфувалися вже як виконуємо ті самі функції, що Збройні сили України. Так, відбиваємо збройний напад Російської Федерації. Ну, це досить почесно. Анжеліка Нестерчук, Альбіна Степанюк, Тетяна Ривак, Суспільне, новини, Житомир.